Ви ще не купили долар? Тоді поспішайте, бо Кабмін Гройсмана заклав в бюджет 2018 року середній курс долара на рівні 30 гривень. Зараз, нагадаю, курс 26 гривень за долар. Тобто, якщо купити сьогодні 100 баксів, то до нового року можна заробити на них 400 гривень. Якщо ж у вас є грошенята на те, щоб купити 10 тисяч доларів, то вони принесуть вам аж 40 тисяч гривень до кінця року, дякуючи прогнозам Кабміну та діям Нацбанку. Лишилося тільки з'ясувати, а де ж взяти гроші на купівлю цієї валюти. Але для цього ми і підготували наш наступний сюжет. В новий рік з новим бюджетом. Перший бюджет країни, який перебільшить цифру в 1 трильйон гривень. Нам знову обіцяють зростання пенсій та прожиткового мінімуму. Передбачено також підняття мінімальної заробітної плати. Бюджет буде рекордним, вихваляється прем'єр-міністр. Сьогодні ми маємо більше 1 трильйона 118 мільярдів гривень. Але красива цифра лише в національній валюті, звертає увагу економіст Ігор Габрук. Але якщо ми подивимось на бюджет 2008 року і поділимо його на курс 29,3, то ми отримаємо з вами 38 мільярдів доларів. 38,1. А якщо ми поділимо 442 мільярди гривень 2013 року на курс 8,4, ми з вами отримуємо 52,7. Тобто мінус 14,5 мільярдів доларів. Ось що злякало українців. В рекордний бюджет заклали рекордний курс долара. Середній – 29,3 гривні і максимальний – понад 30 гривень за 1 долар. Уряд мав би нам зараз пояснити девальвацію гривні з 26 до 30,1 гривень за долар. Ця цифра викликає питання у парламентарів і викликає паніку у людей. Як через долар по 30 зміняться ціни на найнеобхідніше? Гроші досліджують головний кошторис країни. В межах 20%, це так би мовити, в цілому, в середньому, по окремих продуктах не вийдемося прогнозувати, але це за умови, що не буде інших факторів. Тобто, умовно кажучи, збережеться поточна ситуація, бо якщо виявиться ще якийсь негативний фактор, то інфляція може бути значно більше. І побачивши бюджет, на ринках уже готуються міняти цінники. Що таке долар? Долар зв'язаний з бензином. Бензин – то все. Пішло. Транспорт, доставка, оренда і все остальне. Вже цього року ціна на так званий борщовий кошик зросла на 30%, то навіть борщ для багатьох українців невдовзі може стати розкішшю. Ми вирішили перевірити, скільки вже сьогодні коштує борщовий набір. Кілограм білокочанної капусти обійдеться в 6 гривень, картоплі – 5, буряку – 4, цибулі – 6, моркви – 7. Тобто маємо 28 гривень. Якщо додамо пів кілограма м'яса, виходить 78 гривень. І це в овочевий сезон. Якщо додамо прогнозовані 20% зростання у 2018-му, то такий простий, здавалося б, овочевий набір буде коштувати 93 гривні 60 копійок. Якщо ж додати у борщик сметанку і вартість води та газу, аби все це зварити, зготована вдома кастрюля борщу потягне на 1,5 сотні гривень. Та ціни не єдине, на що вплине долар. Економіст Ігор Грабарук на пальцях показує, як інфляція з'їсть розпіарене підвищення пенсій і зарплат. Беремо 3200 гривень, які встановлені як мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день. Якщо ми поділимо на курс 26 гривень, то що ми маємо на сьогоднішній день, ми отримуємо з вами 122 долари. Якщо візьмемо ту заробітну плату, яка нам пропонується, 3723 гривні на наступний рік, і поділимо на 29,3, ми що отримуємо? 127 доларів. 5 доларів зростання? На 5 доларів можна буде вижити краще? 5 доларів – це лише 1,5 борщових набори. Що ж буде з пенсіями, які планують підвищити вже в жовтні 2017-го? Обсяг асигнувань, що спрямовується до пенсійного фонду, збережено на рівні 2014 року – 141 мільярд гривень. Але, як з'ясувалося, міністр збрехав просто з трибуни Верховної Ради. Відкривши бюджет 2017 року, ми з'ясували, що цьогоріч на пенсії закладено 156 мільярдів гривень. Тобто наступного року буде на 15 мільярдів менше.
Але саме головне, щоб відчуття від того, що економіка зростає, з'являлось в кишені простих українців. То як при обіцяному підвищенні пенсій в Кабміні змогли заощадити аж 15 мільярдів? Секрет простий. Грошей витратять менше, бо менше стане самих пенсіонерів. Пенсіонерів буде менше. Їх буде менше за рахунок, скажімо так, фізично частина людей помре, а частина людей просто не зможуть вийти на пенсію. Тому що через підвищення пенсійного страхового стажу з 15 на 25 років дуже багато людей не зможуть скористатися своїм правом вийти на пенсію у 60 років. Втім, найцікавіше навіть не те, як заощадять на пенсіонерах, а на що ці мільярди витратять. Перше, звичайно ж, зарплати чиновників. Якщо ми подивимося, як, можливо, не пересічний, але все ж таки податківець, фіскал їде на своєму Паджеро, йому зараз кажуть, що зарплата не 8 тисяч, а 12, ну, звичайно, це йому допоможе два рази бак заправити. Жити, точніше, отримувати зарплатню по-новому почнуть у Верховній Раді. Витрати на зарплату апарату Верховної Ради збільшаться з 547 мільйонів до 932. Майже вдвічі зростуть витрати і на зарплатню адміністрації президента. Ще краще заживуть у кабінеті міністрів. Сума зросте до 772 мільйонів. І так скрізь. В Міністерстві інформаційної політики, фінансів, у казначействі, міграційній службі, ДФС та навіть НАЗК та НКРЕКП, які до цього отримували гарну зарплатню. І поки чиновники розраховують на покращення, цифри в обмінниках вже полізли вгору. Не минуло і тижня після презентації бюджету, як долар, що раніше коливався навколо позначки 26, уже коштує майже 26,5.